Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми з вами поведемо розмову про спілкування. Якраз про те, що у наш час виявилося, бачите, в дефіциті. Справді, воно ж так. Найпотрібніше, найнеобхідніше, найдорогоцінніше і найрадісніше людське спілкування. І якось останнім часом ми починаємо трошки над цим задумуватись, особливо коли пережили отой час локдауну. Нема електрики, світла, мовчить телевізор, не можна телефонувати, нема смартфону, ми не знаємо, що робити, нам лячно, так не по собі. І, мабуть, не в одного виникло питання, а як же колись, як наші пращури без цих прекрасних винаходів цивілізації, як же вони жили? А таки жили. І скажу вам, що вони мали перед нами перевагу саме у спілкуванні один з одним. Бо ви ж і самі помітили, як часто, збираючись разом біля свічки, знаходили теми для розмов, як більше уваги приділяли один одному, як більше мали можливостей почути своїх дітей і повести з ними ту чи іншу бесіду щиру. Ну так же. Знаєте, мені здається, що дуже правду кажуть ті люди, які вважають, що наші предки відчували духовну близькість один з одним, а бути разом без духовної близькості – це зовсім разом не бути. Ось чому в них дійсно ота духовна близькість існувала, і вони нею були багаті, і вони були нею щасливі. І особливо в наш час дуже складний, дуже непростий, потрібно звернути нас, кожного з нас, увагу на спілкування саме з маленькими і саме із підлітками, бо вони без цього, їм дуже складно, бо вони без цього просто страждають. І ви знаєте, час біжить, і якщо я сказала, що перша, оце, не казала, не підкресла, зараз підкреслюю, що перша причина от такої відчуженості, оце, ми в іншій ситуації, і наслідки цивілізації дають про себе знати, а ще швидкоплинність і дуже такий, рух життя. День за днем, хвилина за хвилиною, і немає року. А мати Тереза Калькутська ще в свій час, знаєте, підкреслювала дуже правильно, казала, здається, всі люди сьогодні перебувають у страхітливій метушні і тривозі. А в наших дітей залишається дуже мало часу на спілкування з батьками. У батьків не вистачає часу навіть на спілкування один з одним. Але ні технічний прогрес, ні швидке наше життя не повинні дозволити нам забути тих, хто поруч. І найголовніше, мені здається, в цьому – вміти слухати, вміти серцем відчувати, давати відповіді на питання наших донечок і наших синочків. Бути відвертими і щирими, і скажу вам правду, що якщо дітки бачать в сім'ї оту щирість, оту невимушеність, вони відчувають дійсно силу життя і любові, вони відчувають комфорт, їм хороше,
Їм затишно, і вони не будуть шукати на стороні друзів, щоб розкрити свою душу, щоб поділитися своїми прикрощами. У них є рідний дім, в них є сім'я, бо ж не даремно кажуть, нащо клад, як в родині лад. То дотримуємось цього, шануємо це, і хай нам, друзі, щастить. До зустрічі!